За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, зранку російські військові обстріляли селище Білозерка. Там є постраждала жінка, отримала поранення скалкової ноги. Також у населеному пункті зникло світло. Цей мікрорайон Херсона був під обстрілом 1 січня, розповідає Людмила. Лід був. Воно прилетіло, побило підстанцію, висять провода, побило нашу підстанцію. Тепер дві алеї сидять без світла взагалі. Отут вчора висіло, тут все було побито. Вибухи минулої доби чув Всеволод. Я живу далі, там були слышні сильні взриви і земля, камушки, повторюся, осколки з неба падали. А потім я утром вже, ближе к обіду, пішов сюди і побачив такі розрушення. За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 12 разів обстріляли територіальну громаду. Під вогнем був Херсон, Антонівка, Садове та Комишани. Били і по населених пунктах 4 громад Береславського району. Вчора ворог, використовуючи реактивні системи залпового вогню та артилерію, обстрілював населений пункт Гінка. В результаті обстрілів пошкоджено знали приміщення поштового відділення, житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також, використовуючи артилерію, обстрілював населені пункти Нові Каїри та місто Береслав. На жаль, в ході терористичних дій окупантів 70-річний чоловік отримав поранення, зараз йому життю та здоров'ю нічого не загрожує. Поранені та загибла є і в інших населених пунктах Правобережжя. В Велетенському, на жаль, одну жінку снаряд вбив, російський, 75-річна жінка загинула, також її дочка поранена. Є поранені в Токарівці, в Камишанах. Загалом за минулу добу 5 людей постраждали внаслідок російської агресії, одна жінка загинула. Загалом за минулу добу російські військові 87 разів обстріляли територію Правобережжя Херсонщини. Випустили 466 снарядів із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконіков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини. Херсон.